Тетяна розповідає, продукції через спеку стало менше. Зараз жара, корови погано доїться, молока мало. Так що ми якось справляємося. Трошки замаражуємо, трошки охолоджуємо. Продавчиня Людмила говорить, останнім часом важко зберігати продукцію належним чином. Дуже проблематично. Немає світу, немає де зберігати, тим більше наша бринза. Нам треба її остудити, зберігати, щоб вона в холоді була. Жару вона не любить, вона в жарі стає в дирку, кисла і нехороша. Це для нас дуже погано. Нам треба, щоб було світло. Аби підтримувати свіжість продукції, жінка каже, користуються альтернативними методами охолоджування. У нас є вода морожена, собою плюс-мінус. Ми зберігаємо її в відрах, заливаємо холодною водою, і щоб хоч плюс-мінус вона була до покупателя хорошою. Заступник начальника управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Олег Прищенко говорить, такий спосіб охолодження не відповідає нормам безпеки харчової продукції. Така альтернатива не допускається. Тут створюється ризик контамінації, забруднення від тих бутилок зі льдом і до харчового продукту. Не може такого бути. Олег Прищенко каже, продаж продукції на відкритому ринку під час спеки може впливати на безпечність товару. Якщо це відкрите, це згідно вимог, воно адміністрація ринку не повинна дозволяти до реалізації. Тобто людина, яка реалізує, повинна встановити холодильну вітрину. За словами експерта, молочна, м'ясна, рибна продукція та яйця мають великий ризик швидкого розвитку бактерій, через що продаж такого товару літом без холодильної камери майже неможливий. Якщо це зранку, то там умовно десь 2-3 години при таких температурах. Олег Прищенко каже, люди мають розуміти, відповідальність за безпеку придбаного товару лежить не тільки на реалізатору, але й на самому покупцю. Щоб купувати безпечні харчові продукти, експерт радить звертати увагу на такі критерії. По-перше, це не купувати на стихійних ринках, стихійних алейках. Це перше, на що акцент, тому що багато купується на стихійних ринках, умовно, на алейках, потім немає до кого звертатись, тому що це стихійна торгівля. Друге, на що потрібно звертати, це на маркування харчових продуктів, якщо це промислове виготовлення. Тобто і наявність маркування, відповідність маркування і терміни придатності на цьому маркуванні. Тобто ми бачимо на маркуванні, які умови реалізації. Візуально ми бачимо, що як часто буває, ті ж промислові виготовлення просто на відкритому, зрозуміло, що ніяких холодильників, то значить тут ризик великий, то не купувати на цьому. Якщо продукт домашнього виготовлення, завжди вимагайте у продавця експертний висновок лабораторних досліджень, радить Олег Прищенко. Це висновок, який, це буде свідчити про те, що цей харчовий продукт пройшов оцінну експертизу, він є безпечний. Під час нашого візиту майже всі продавці мали при собі експертні висновки лабораторного аналізу свого товару. Проте декілька реалізаторів мали прострочену довідку, а у декого вона взагалі була відсутня. Я не робила. Я тут взагалі не торгую, я торгую в Октябрьську дівочки. Я приїжджаю з остачею сюди. На питання, як ви можете продавати неперевірений товар, жінка відповідає так. Мовчки. Я тут зафіксована. Я торгувала поначалу. Аліна Ковальчук, Олена Земляна, Юрій Руденко. Суспільне новини, Миколаїв.